Можна? Прекрасна, прекрасна робота. Це справжнє велике кіно, але це і справжнє велике життя. І я просто вражений тим, наскільки це молода людина, Андрій Іванюк чи Енді Іва, наскільки він сміливий, тобто він реалізував власну долю якимось чином, так? Він і став і постановником, і він написав сценарій, і це, ну, окрім того, надзвичайна акторська робота обох головних героїв, так що я страшенно вдячний і дуже, дуже рекомендую приходити на цей фільм, дивитися, переживати так, як я щойно переживав разом із героями, разом із усіма творцями цього фільму. Дякую.